Давайте спочатку уважно подивимося на таблицю множення на 5. П'ять на один. П'ять. П'ять на два. Десять. П'ять на три. П'ятнадцять. П'ять на чотири. Двадцять. П'ять на п'ять. Двадцять п'ять. П'ять на шість. Тридцять. П'ять на сім. Тридцять п'ять. П'ять на вісім. Сорок. П'ять на дев'ять. Сорок п'ять. П'ять на десять. П'ятдесят. А тепер спробуйте самі. П'ять на один. П'ять на два. П'ять на три. П'ять на чотири. П'ять на п'ять. П'ять на шість. П'ять на сім. П'ять на вісім. П'ять на дев'ять. П'ять на десять. Супер! А тепер давайте розбиратися, яке число від нас приховали. Повторимо ще раз. Ану-ка ще раз. І знову, щоб точно запам'ятати. Ще раз. Вже виходить значно краще. Повторимо ще трошки. П'ять на дев'ять. П'ять на десять. П'ять на сім. П'ять на вісім. П'ять на п'ять. П'ять на шість. П'ять на три. П'ять на чотири. П'ять на один. П'ять на два. Молодці! А якщо так? Не вдасться вас налякати. Thank you.
Ого, круто виходить. Чудово! А тепер давайте знову повторимо табличку. 5 на 1. 5. 5 на 2. 10. 5 на 3. 15. 5 на 4. 20. 5 на 5. 25. 5 на 6. 30. 5 на 7. 35. 5 на 8. 40. 5 на 9. 45. 5 на 10. 50. І наостанок нове завдання. Який множник від вас ховається? Які молодці! Ви наші герої! Ще зовсім небагато залишилося, чесно. Готово. До зустрічі в наступному відео.